І для тих, хто щойно приєднався до нас, нагадаю, в ефірі спеціальна програма «Подробиці вибору». Ми продовжуємо обговорювати тему, котра називається «Зворотній відлік». І в нас інші гості, але я з ними познайомлю вас трохи пізніше. Отже, гості змінилися, дещо змінилися. І представляю їх вам. Це насамперед Володимир Литвин, народний депутат, позафракційний. Анатолій Гриценко, лідер громадянської опозиції. Добрий вечір. Добрий вечір. Іван Крулько, народний депутат, Батьківщина. Доброго вечора. Добрий вечір. Олександр Попов, політик, голова КМДА з 2010 по 2013, здається, так? Так. Роки. Так. Добрий вечір. Добрий вечір. Віталій Саутенков, це депутат Одеської облради, опозиційна платформа «За життя». Добрий вечір. Добрий вечір. І єдиний гість, котрий залишився з минулого блоку, це Тарас Загородній, політичний експерт. Доброго дня. Ще раз добрий вечір, вже вечором. Вже давно вечір. Панове, отже, вибори, ми говоримо про зворотній відлік, підкреслюючи те, що залишилося два тижні, і все начебто має відбутися. Одне але. Що в нас із ЦВК? Чи буде в нас проблема із визнанням результатів виборів? Чи буде в нас проблема із жеребкуванням? Що робимо? Ви знаєте, да, про цю проблему? Ну, очевидно, але я думаю, що зараз зупинити вибори, ну, я просто уявляю, яке зараз ставлення людей до цього. І так вперше в липні вибори, на фоні того, що хтось випустився, хтось поступає, хтось копає, ну, чи так, сажає. Сажає на вулиці 32-34, рекорди б'є, і зараз ще відкласти, витратити сотні мільйонів, і потім через отаку от нестиковку у владі, ну це просто буде ганьба. Я вважаю, за будь-яких умов треба приймати мудре рішення, завершити ці вибори, швидше оновлювати парламент, тому що от, хто включав сьогодні чи вчора, бачив, там 28 людей сидить, максимум. Більше там нема нікого. Ну, значить, вже лижа навострила, треба швидше міняти. Але чи не означає це, що якщо зараз таки провести вибори, то потім ми будемо мати справу із довгими цими судовими розглядами, не знаю, там, позовами, визнавати результати виборів чи ні? Що буде? Якщо дозволите, я хотів би сказати ключову річ, що, на жаль, коли суди стають предметом для впливу на виборчий процес, так, і коли суди приймають рішення, які, на мою думку, як правника, є сумнівними з точки зору їх законності і обґрунтованості, то, мабуть, це, по-перше, показує, що та судова реформа, про яку так голосно говорила команда Порошенка, є абсолютно провальною. Суди далі залишилися тим органом, який може приймати рішення, які не відповідають закону, які встановлюють правовий хаос, з одного боку. А з іншого боку, на жаль, є окремі політичні сили, які не зацікавлені в тому, щоб вибори відбулися взагалі. Ми це бачили по поданню до Конституційного суду, щоб взагалі скасувати указ президента Зеленського про дострокове припинення повноважень парламенту. Зараз ми це бачимо в інших судах, де намагаються просто заблокувати виборчий процес через, наприклад, пережеребкування в виборчому бюлетені. В той час, коли 5 мільйонів 200 тисяч уже надруковано, коли витрачені бюджетні кошти, які вже ніхто не поверне, і коли, в принципі, вже деякі політичні сили почали говорити з виборцями і показувати свій номер у виборчому бюлетені. Тому, насправді, ще справа не завершена. Буде розгляд справи в Верховному суді в адміністративній палаті Верховного суду України. Ми, як партія «Батьківщина», також подаємо позов на, як апеляційну скаргу разом із ЦВК. І ми вважаємо, що зупинити виборчий процес – це буде, по-перше, абсолютно незаконним рішенням. Це буде рішенням, яке ще більше буде зневірювати людей в інституціях влади і в парламенті. І я сподіваюся, що все-таки Верховний суд розставить крапки над «і», і виборчий процес піде своїм шляхом. 21 липня вибори мають відбутися, і нехай люди зроблять свій вибір. Парламент треба перезавантажувати, тому що парламент дискредитований, уряд дискредитований, довіри до інституцій влади немає, тому єдиний шлях – це відповідна зміна політичного ландшафту і нові вибори, новий парламент. І в цій ситуації, як ви оцінюєте можливість того, що вибори будуть чесними? Вони будуть чесними, на вашу думку? Ми, свого боку, зробимо все можливе. Наші члени комісії
і в дільничних виборчих комісіях, і в окружних виборчих комісіях будуть спрямовані і орієнтовані на одне – провести чесний підрахунок, захистити вибір людей і скласти протоколи, які будуть цей чесний підрахунок відображати. Інших варіантів бути не може. Інакше ми в черговий раз можемо перед міжнародними спостерігачами, перед власним народом показати, що влада не здатна чесно проводити вибори. Я надіюся, що вибори відбудуться чесно, демократично, і вибори людей буде захищено. Позвольте доповнити і частично согласитися, частично не согласитися з моїм колегою. Ну, во-первых, я однозначно підтримую те, що вибори повинні бути. Действительно, в парламенте сейчас никто не работает, по 28 человек там сидят и какие-то популистские законы пытаются принимать, а там просто нету кворума. И сегодня они там действительно просиживают штаны. Но настораживает тот факт, что суды, кому нам обращаться в случае возникновения споров, как не к судам. У нас есть сегодня только одна ветка третьей власти, и прошли там изменения или не прошли, мы действительно все участники выборного процесса будем вынуждены туда обращаться. Настораживает другой факт. Настораживает факт, что нынешняя власть начинает делать те же ошибки, когда верховенство права превалирует над политической волей. И когда есть решение Верховного суда, я сегодня имею в виду решение в отношении шария, которого не зарегистрировали, Саакашвили по таким же причинам зарегистрировали. Поэтому у нас опять возникают двойные стандарты. Это то, от чего мы хотели уйти, от чего мы так 73% поддержало господина Зеленского, и от того, что мы надеялись, что больше никогда не повторится. Сегодня есть такая проблема, и меня немножко это начинает смущать. Так а чем мы не сгодны? Я не сгоден, что ЦИК не реагирует на решение Верховного суда. В чем? Ну, я уверен, что вы знаете, что по решению Верховного суда он должен был быть зарегистрирован. Я имею в виду шария. Тут не важно, шария это так, или кто-то другой. Я говорю, что по одним и тем же причинам одного регистрируют, а другого нет. Вот что меня волнует. Добре. Давайте залишимо цю тему. Зрештою, ми всі начебто погоджуємося з тим, що вибори потрібні, і потрібні 21 числа, і, в принципі, я не бачу, що в когось виникають особливі заперечення щодо того. Я би хотів запитати пана Володимира, як досвідчений політик, як колишній спікер, як депутат-мажоритарник, як ви вважаєте, з якою, ну, напевно, що найбільшою, чи проблемою, чи особливістю зіткнеться ця рада, котра буде обрана, ну, дивлячись на ті дослідження, що ми маємо на тепер, 5 партій і так далі. І наскільки роль велика буде належати саме мажоритарним депутатам? Мені бачиться, що дискусія з приводу там вибори потрібні чи не потрібні, це просто, вибачте мені, колеги, балаканина. Проблема в іншому, що ці вибори дадуть. Чи є розуміння сьогодні того, що відбувається в українському суспільстві, чим живуть люди? От ми зараз з вами розмовляємо, я думаю, що люди, які дивляться нас, вони розуміють, не розуміють, про що ми ведемо розмову. Нам, очевидно, цікавить тут у Києві, на Печерських пагорбах. Проблема в іншому. Чи розуміють сьогодні політичні партії, кандидати, які балотуються в мажоритарних округах, які проблеми є пекучими для людей, і чи вибудували вони бачення того, як далі треба організувати роботу Верховної Ради України. Повірте, я тривалий час працюю на окрузі постійно, і коли ми говоримо про якісь політичні проблеми, люди ставлять одну вимогу – дайте нам можливість жити. А якщо не можете створити такі можливості, не заважайте нам жити. Ну, я повинен сказати, що людей сьогодні, от я можу взяти Полісся, в першу чергу, як це, можливо, на перший погляд не дивно, вийшла проблема доріг. Місцевих доріг абсолютно немає. Через це люди потрапили в повну ізоляцію, транспортного сполучення немає. Щоб добратися до лікарні, треба наняти приватну особу, заплатити відповідні гроші. Те, що назвали медичною реформою і демонстрували наші політики теляче захоплення, вона привела до повної руйнації тої системи, яка працювала. Друга – відсутність роботи, мізерні заробітні плати. Третя чи четверта проблема, яку я вже назвав, це стан медицини.
І нарешті я мушу вам сказати, що сьогодні за 4 роки я від людей отримав 8,5 тисяч заяв. 97% з них – це хвороби рак, серцево-судинні захворювання, катаракти, суглоби міняти потрібно і таке інше. Мені часто говорять, що має працювати система, мають працювати закони, але ми ж нічого, по суті справи, не можемо зробити, щоб ця система і закони працювали. І нарешті ще один момент – це ситуація з пенсіями. Сьогодні як прокляття з вуст людей звучить, що ви всі жили тут, коли ви гарно виступаєте, на мінімальну пенсію. Зараз уряд Гройсмана ощасливив перед виборами. Як він ощасливив? Якщо людина має 30 років стажу, це маю на увазі жінки, а чоловік 35, то їм додають 500 гривень, що було не менше 2 тисяч гривень. Але запитують люди, в яких 29 років стажу, 29,7 місяців, а їм додали аж 67 гривень. Як вирішити цю проблему? От як ми, я гадаю, я переконаний, всі політичні партії, депутати сконцентрують увагу на цих та інших ключових проблемах, тоді ми викристалізуємо бачення, що нам необхідно зробити. І відносно вашого конкретного запитання щодо мажоритарників. Так, вони, я вам повинен сказати, будуть дуже дорогі, дорогими. Бо я розумію, що сформувати одноосібну коаліцію, не дивлячись на прогнози, буде складно. А навіть якщо її сформують, то це буде виглядати певною мірою як узурпація влади, оскільки тоді виникає спокуса чинити так, як до цього чинила парламентська коаліція, де Кісяк складали партії БПП, зараз це називається «Європейська солідарність». До речі, людей викликає подив гасло, яке я бачу, центральне і ключове. Захистимо європейське майбутнє України. І люди питають, а від кого захищати? Від людей? Вони не хочуть нормального цивілізованого життя. У нас так, або закликають людей захищати, або воювати. А ніяк не хочуть сказати, як організуємо життя для людей. Мені бачиться, що парламент має об'єднати найбільшу кількість людей, які б зрозуміли про спільну відповідальність за те, що буде в країні. Треба вдихнути життя в країну. Мені бачиться головне, що розуміють добре всі ті учасники передвиборчих перегонів. Можна я, вибачте, тому що я зараз послухав Володимира Михайловича, і вже молоко кисне. Да? Тобто, що цей парламент новий, що там буде і так далі. Давайте так, ви сказали про пенсії. Да? Параметри пенсії, вони затверджені бюджетом, який прийняв цей парламент. Да? Відповідальність має прізвище. Далі. Ті речі, які пов'язані з медичною системою, децентралізацією, це прийняв цей парламент. Він призначив цих урядовців. Він несе відповідальність. І тому, коли зараз включаєш цей парламент, а рік тому було так само, і там бачиш, або сидять, грають на піаніно, а насправді людей немає в залі, половини зареєстрованих, вони порушують закон і порушують етику. Це перше. Друге, ви сказали про округи, про важливість. А давайте скажемо правду, Володимир Михайлович. Я не знаю, яку суму отримали, наприклад, на ваш особисто округ за ці роки, але вона не співставна в той час, коли ви особливо займали посаді спікера з іншими депутатами в інших округах. І загалом набігає приблизно 5 мільярдів в такому ручному режимі давали на округи, для того, щоб потім хтось там міг переобратися. Комусь попадало трошки, а комусь в 5-10 разів більше. І прізвища тим, хто більше, вони відомі. В тому числі там прізвище ваше, Володимир Михайлович, ви ж не будете цього заперечувати. І тому принципова річ, от в четвер буде наступний парламент голосувати, я сподіваюся, вже виборчий кодекс. Кінцевий варіант після всіх цих тисяч поправок. І я думаю, там збереться громадськість, наша партія буде для того, щоб вимагати, врешті-решт, на майбутнє, скасувати оцю мажоритарну складову, де немає жодного шансу людина, яка не є мультимільйонером, обратися, навіть якщо в неї є бачення державницьке, вона вміє не тільки читати і писати закони, є тверда мораль, є можливість отриматися від спокуси. Немає шансу. От ви можете бути класним журналістом і підете в округ, не переможете, я вам гарантую. Тому що там хтось піде скупить, роздасть, побудує, а якщо він депутат, то ще йому кілька десятків мільйонів по домовленості з прем'єром чи з міністром фінансів вкинуть той округ. І все, шансів немає. Тому скасувати цю мажоритарну складову. Друге, зменшити бар'єр для того, щоб молоді сили, нові політичні партії отримали шанс. Не 5, а принаймні 3%.
І третє, заборонити цю безбашену, дорогущу, мільярдну рекламу, особливо на центральних каналах, під час виборчої кампанії. Нехай партії йдуть до людей, нехай працюють там міжвиборчий період, а не просто придумали, там було БПП, стала Європейська солідарність, завтра буде антиєвропейська, ще якась там і так далі. І вперед пішли, величезні мільярди вкинули. Оце треба зробити новому парламенту. Цей парламент цього не зробить. Через вибори. Тільки через вибори. А як інакше? Якщо люди дали 73%, вони ж дали не Зеленському. Вони дали, як, ну скажімо так, ненависть, несприйняття всього того, що було дотепер. Цей шанс його треба підкріпити тепер нормальним парламентом, нормальним урядом. Бо якщо 73 впадуть до 7,3, тоді буде катастрофа. Тоді взагалі мільйони людей ще більше поїдуть і ще далі від країни. Я з цього приводу хочу сказати, я взагалі думаю, що полеміка не має переходити на прізвище. Я подавав до НАБУ заяву з приводу того, як розподіляються субвенції. То я думаю, що треба спокійніше давати оцінки, це по-перше. А по-друге, давайте, може, скажемо, що у нас будь-яка система виборча не є досконалою, бо я можу назвати вам, і ви це прекрасно знаєте, яких людей заводите ви в партійні списки, і за які суми, не ви, а в інші заходять, за які суми грошей. Я б один раз порадив би перед тим, як давати оцінку, пройти на окрузі і попробувати скупити округ. Коли ви стоїте і слухаєте біль людей, які ні до кого не має звернутися, а до ваших політичних партій вони не можуть догукатися, бо їх ніхто не чує, крім телебачення. Ви один раз пройдіть на окрузі, да? Зайдіть в село, поліське, далеке, забите село, де ніхто ніколи не доїжджав, окрім депутата, який приймає на себе всі біди. Тоді будете давати... Я ще хочу вам сказати, ви об'їхали не далі районного центру. А ви підіть... ви так думаєте? Да, так воно є. А ви підіть у глибинку, один раз подивіться, потім будете давати оцінки, хто що робив і як. І хоч один раз спробуйте купити округ, я побачу, як у вас це... Як у вас це вийде? Давайте, друзі, давайте. Ви ще треба говорити те, чому ви не розумієте. З вами, вся сторона заінтересована в тому, щоб наші вибори були признані демократичними і законними. Мене дуже насторожує от та ситуація, що сьогодні Верховний Совет, ну, взагалі, вище українське руководство, відмовляється від того, щоб наблюдателі від Ради Європи приїхали і приймали участь в наших виборах. Це нанесе сильний ущерб и политическому имиджу Украины в том числе. Это первый вопрос. Второй вопрос, который вы задавали. Мы за последние 5 лет, это мое мнение, я думаю, многие так думают, заигрались в большую политику. Эта большая политика вообще оставила там где-то далеко простого жителя Украины с его проблемами. За эти полгода, в которых мы сейчас участвуем в активных политических кампаниях, это еще более усугубляется. На период, когда Верховный Совет примет решение, одно из самых главных своих, выберет правительство, назначит премьер-министра, ситуация уже может дойти до тупиковой. Потому что сегодня те проблемы, которые накопились, они уже в сентябре месяце могут оказаться просто неразрешимыми. Я сейчас мог на них остановиться, но я слышал, немножко о них говорили до этого наши коллеги. Поэтому мне кажется, что основным заданием сегодня для президента и для будущего парламента нужно будет немедленно сформировать правительство, немедленно. А сегодня уже решать проблемы, связанные с энергообеспечением, с остановкой роста размеров коммунальных тарифов, социальными проблемами. Иначе все это как комом нас всех раздавит, как страну. От ви знаєте, якраз в цьому контексті, якщо дозволите, в цьому контексті дуже важливий меседж. Добре, давайте. Ви знаєте, от в продовження того, що було сказано в цій студії колегою, дивіться, зараз у нас вже почався липень місяць. До цього часу в парламенті навіть не подана бюджетна декларація на формування бюджету наступного року. Не подана. Цей уряд таке враження, що вже її і не подасть до кінця своєї каденції. Зараз мав відбутися по закону про державний бюджет, по бюджетному кодексу. У нас має відбуватися бюджетний процес і робота в парламенті над основними параметрами. Макроекономічними параметрами. Питання полягає стосовно бюджету, стосовно того, а які будуть ціни на газ, який буде курс гривні, які будуть соціальні стандарти. Насправді, дійсно, загралися в політику.
Тільки зараз згадали раптом в уряді, що, виявляється, Коболєва потрібно звільняти. А що було всі ці роки, коли він отримував по 2 мільйони гривень зарплату щомісяця? А зараз собі виплатив дивіденди, премію таку, 280 мільйонів. Коболєв – це глава «Нафтогазу», який обклав людей цими страшними цінами на газ. Що з тим робити? Тому є рецепти. І ці рецепти дуже прості. Безумовно, після виборів має бути сформована коаліція дій. Безумовно, ця коаліція має бути проукраїнською. І ця коаліція має почати з першого дня вирішувати проблеми, з якими люди стикнулися. Не може бути монобільшості. Монобільшість буде вести до авторитаризму і до диктатури. Тому в парламенті має бути коаліція. Ми, як «Батьківщина», висловили свою готовність об'єднуватися навколо принципів. Не навколо посад, навколо принципів стосовно того, як буде країна розвиватися. Але уже зараз президент України має можливість, і Юлія Тимошенко йому передала проєкт указу, накласти вето на рішення уряду стосовно ціни на газ. І це призведе до того, що ціна на газ автоматично знизиться. Тобто готуватися до опалювального періоду і закладати ці речі можна, не чекаючи виборів і формування уряду. Це треба робити зараз, тому що часу немає. І, до речі, якщо говорити про довіру людей, це дуже мінлива така категорія. Сьогодні люди довіряють, завтра люди проклинають. Тому для того, щоб люди підтримували наступний парламент, уряд, політику президента, потрібно переходити від обіцянок до конкретних дій і справ. Тоді буде мінятися ситуація в країні. Треба скасувати постанову уряду, яка стосується ціни на газ. Раз. Потрібно розпочати дійсно ревізію і аудит всього того, що робила влада Порошенка за всі ці роки. І аудит має бути дуже ґрунтовний. Потрібно готувати справжню медичну реформу, яка буде базована на страховій медицині. Потрібно вже зараз готувати параметри підвищення пенсій до мінімального прожиткового мінімуму хоча б. А це складає 3094 гривні. Ось тоді це будуть конкретні дії, яких чекають люди. І за що ми, як «Батьківщина», виступаємо. Якщо колега закінчила, я би хотів поговорити і наголосити на одній речі. Ми тут всі говоримо про розвиття, але ми ніхто не говоримо про те, що країна знаходиться фактично в стані війни. У нас не будет никакого развития. Мы говорим про мажоритарные округа, про цены на газ. Но вы возьмите любую социологию, возьмите любую фокус-группу. Что больше всего волнует наших людей? Первое – остановить военные действия. А какой мы можем говорить развитие, какой мы можем говорить выборной системе, когда у нас в стране фактически война? ЖКХ – это второе то, что волнует. Третье – это пенсия. Четвертое – это инфраструктура и дороги. И я с вами совершенно согласен, что без мажоритарщиков очень сложно проблема региона решать, потому что действительно у меня тоже есть в округе такие села, которые на 20 километров находятся и которым ближе в Тирасполь доехать, и они в Тирасполе получают медицинское обслуживание, учатся там, работают там, чем даже до районного центра Великомихайловки, это село Великоплоское, и тем более до Одессы. Поэтому, ребята, давайте сначала остановим войну, а потом будем решать экономические вопросы. Война забирает 7,5 миллиарда, это 5,5% ВВП. Мы говорим все о развитии, но забыли самое главное. Поэтому начинать надо только с этого, и начинать это путем переговоров. И наша политическая сила действительно это предлагает и может і робить конкретні шаги по відношенню до цього. Це ми знаємо вже. От дивіться, в нас зараз мінський процес активізувався, так? В принципі, в нас є нове призначення, новопризначений Леонід Данилович Кучма. В нас є певний прогрес, скажімо так. Я це назову прогресом, це просто слово зараз. Я не хочу оцінку робити. Але в нас є 4 полонених, котрих повернули. Що далі буде відбуватися? Наскільки Верховна Рада може вплинути, нова Верховна Рада, яку оберуть, може вплинути на цей прогрес, на цей поступ вперед? У нас реальна перспектива переговорів, вдалих для нас? Ну, звісно. Можна два слова? Розумієте, для того, щоб зберегти лице нашої країни перед світовим спільством, треба повернутися до теми Мінських соглашень. Верховный совет заблокировал реализацию этого проекта. Хотя это дорожная карта, да, она не расписана до конца, но там есть направление. Я понимаю, что там можно было дискутировать, с чем-то соглашаться, с чем-то нет. Но вести переговоры и доводить этот процесс до завершения.
Сегодня все европейское сообщество и Соединенные Штаты Америки в который раз нам подсказывают, что, ребята, идите этим путем. А мы постоянно сопротивляемся. Нас перестают уважать за это. Поэтому, с моей точки зрения, мы должны каждый день, каждый час заниматься тем, чтобы решить эту проблему до конца в этом направлении. Если же есть вопросы, и об этом, кстати, президент Зеленский говорил, которые спорные, которые, скажем так, дискуссионные, давайте выносить их на референдум, на дискуссию, в парламент, но этим надо заниматься. Мы сейчас делаем вид, что этот процесс идет, на самом деле он остановлен. Ну, власне, що цікаво, наскільки цей процес піде чи не піде, пане Анатолію? Я скажу свою думку, але я спочатку хочу відреагувати на те, що сказав Іван Крулько, про те, що зараз парламент пішов на вибори, уряд завис, і начебто немає кому готувати проєкт бюджету, параметри макроекономічні і так далі. Є принцип, який закладений вправо в Конституції, безперервності влади. Доки не буде обраний новий уряд, нові міністри, всі нинішні працюють як годинник. Якщо вони не працюють, то це питання тоді їхнє адміністративної і кримінальної відповідальності. Той, хто порушує закон, вчасно не внесе проєкт бюджету, чи не подасть макроекономічні параметри, чи не підготує до зими те, що треба, чи не закупить вакцини, які треба для того, щоб по тим базовим прогнозам робиться, відповідальність має прізвище. І тому, якщо навіть Гройсман навострив лижі своєї політичної сили на вибори, інші десь міністри пішли по якимось спискам, це не знімає з них відповідальність за виконання своїх функціональних обов'язків. А ні, написав і пішов. От Клімкін пішов. Уже він не відповідає. Вже відповідає пані Зеркаль. Тепер з неї питати. Тому нічого не обрушиться. А для того, щоб не обрушилось насправді, по факту, треба кого, хто обрушить, просто взяти в наручники і посадити. Тому що це відповідальність за життя всієї країни. Це правильно. Я думаю, що всі те підтримують. Хай буде виконуючий обов'язки. Колись мене, що я був офіцером, командир ескадрильи, він казав, я временно исполняющий обов'язки, але мої всі взискання постійні. От так. Тобто, що всі просто розуміли. По-іншому не буває. Тепер щодо, чи є зараз перспективи для того, щоб по певним сигналам ви їх побачили, шукати мирне рішення. Я думаю, що всі хочуть. Всі, хто дивиться зараз дискусію на каналі Інтер, на всіх інших каналах, всі хочуть, щоб був мир, спокій, щоб не гинули, щоб повернулися всі швидше до мирного життя. Інша справа, що от зараз те, що відбувається, з одного боку президент Зеленський, ще будучи у Франції, виступив, так анонсував, що він буде шукати нове мирне рішення, в той же день, поки він був там, і наступний день, і, на жаль, і сьогодні, і вчора, і позавчора, гинуть наші люди. Іде стрільба. І самий перший пункт Мінських угод, який ви назвали, припинення вогню, він не виконаний, починаючи з вересня 2014 року, коли був перший Мінськ. З лютого 2015, коли другий Мінськ. І коли ви порахуєте, на жаль, це кривава статистика, але після підписання Мінських мирних угод загинуло більше людей, і військових, і цивільних, ніж до них. Тобто це не Україна зриває. Ми самі себе не вбиваємо. Стріляють снайпери ворожі. Застосовують зброю іншу, розумієте? Тому говорити про те, що Україна втратила своє обличчя, не виконуючи Мінські угоди, я категорично цього не сприймаю. Це абсолютно неправильно. Я вважаю, що передумовою для того, щоб озвучував Зеленський якісь нові ініціативи, може бути як мінімум і повинно бути. Принаймні місяць без жодного пострілу, без жодного пораненого, загиблого. Тоді це демонстрація доброї волі, що хочуть принаймні щось робити. Якщо це буде на фоні обстрілів, побиття кожний день, ніякі переговори не дадуть ніякого результату. Тоді ми ніколи її не остановимо. Тоді ми ніколи її не остановимо. Ви знаєте, коли ви говорите просто так, то тоді подивіться в очі в своєму окрузі, хто сьогодні загинув, і попробуйте переконати маму, що треба проводити мирні переговори, коли сьогодні вбили її сина. Розумієте, це загальна дискусія, а вона стає конкретною, бо могилки десятками тисяч з'являються по всій країні. Подождите, це наш суверенітет і наша незалежність. Якщо при цих цінностях вирішується питання, чому б його не вирішити? Я проживаю, моя батьківщина, там, де багато військових. В одному тільки місці Новоград-Волинському, 30-та бригада, розвідбатальйон, і полк стоїть саперно-понтонний. І люди хочуть, щоб закінчилася війна. Але на превеликий жаль, є дві обставини. Перше, попереднього президента і владу це влаштовували. Раніше заробляли на хімії, на газу, на всьому, вони заробляли на війні. По-друге, в такий спосіб вони тримали людей підвищеними,
оскільки вважали, що війна, люди повинні мовчати. І як тільки Україна починає вступати в НАТО, у нас починається війна. Перервати. На жаль, у нас вже немає часу. Ми обов'язково повернемося до цієї теми. Ми не закінчуємо. Ми зустрінемося наступної п'ятниці. На цьому черговий випуск програми завершено. Це були подробиці вибору. Ми інформуємо вас, але пам'ятайте, невдовзі свій вибір кожен зробить самотужки. Наступної п'ятниці побачимося. На все добре.